8.30 ранку. Знову до вашої уваги новини міста та області у випуску ТНМ. В студії для вас сьогодні працює Євгенія Голубова. Мої вітання. Маленька Швейцарія на Південному Бузі. Туристичну подорож до Мегії влаштував Миколаївський клуб айкідо «Татікадзе». Діти віком від 5 та їхні батьки вирушили у похід на відстань 20 кілометрів. Разом з ними вирушила і наша Світлана Кльосова. На початку подорожі з юними учасниками походу провели інструктаж. Воду все одразу не випивати, зібратися з силами, з мислями, двигаємося, все, дивимося, наслаждаємося внешнім видом, от окружаючим. Стартуємо від села Мегія. Заскелясті береги та зелені схили пагорбів його називають українською Швейцарією. Попереду 20-кілометрова подорож до Іванівського мосту. Температура повітря 25 градусів. Незважаючи на це, туристи долають скелясті береги, горні ріки та круті підйоми. Після півторагодинної мандрівки роблять привал. Туристи вирішили перепочити біля Блакитного озера. Також його називають Радоновим через високий вміст радону у воді. Воно утворилося на місці гранітного кар'єру глибиною 50 метрів. Перепочили, пофотографувалися, рушаємо далі. Ні, ми не свіжим. Свіжим, зайчук, усі пробіжали. Кінцева зупинка туристичного походу – Іванівський міст. Його висота – 53 метри. Учасники походу крокують у табір. Ура! Ура вам! Ура! Смотри, у них ще сил хватає. Боже, ще бігу. Юлія Іванова пройшла 20 кілометрів з 7-річним сином Кирилом. Мати запевняє, похід – чудовий вид сімейного відпочинку. Молодці! Ми любимо відпочивати на природі, ми з сім'єю дуже часто виїжджаємо, але, звісно, не такий похід, як сьогодні був. Але дитина, коли узнала, що в клубі буде похід, вона сказала, я ніколи не був у поході, я хочу піти в похід. Так, Кирилка? Да. І от тато не зміг, тато працює, а мама зібралася і ми пішли. Насамперед це здоров'я, по-друге це колектив великий. Спілкування, те, що дуже важливо для дітей, пізнавання навколишньої природи, яка вона є, що таке річка, що таке ліси, проліски. Дуже цікаво. 17-річний Олександр на важких локаціях допомагав дітям та жінкам впоратися з перешкодами. Хлопець 9 років не ходив у походи. Зараз це вже відрізняється, тому що коли ти дитина, ти йдеш за кимось, а тут ти повинен допомагати іншим. І також складнощі були на шляху, коли ми долали якісь там низини, там де є болота, через які там невеличкий брод, це було дуже важко. Треба було допомагати перетягнути дітей, жінок. Ну і це було досить складно і дуже така брудна справа, тому що я випачкав своє взуття. Ну це таке, це в поході буває. 17-річний Ігор Гончар каже, задоволений походом. Збирався заздалегідь, взяв найнеобхідніше. Небагато їжі, до 2 літрів води, мінімальну аптечку, там живіт, голова, температура, пару теплих речей. Після 5-годинного походу учасники влаштувалися біля вогнища, аби перепочити. Смажили сардельки та зефір. Світлана Кльосова, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. І сьогодні в Миколаєві відбудеться відкриття фотовиставки маленьких вихованців студії «Фотокрок». В експозиції роботи 30 дітей віком від 7 до 18 років, відкриття о 16.30 у виставковій залі за адресою Нікольська, 54. І працюватиме вона до 27 травня включно. Протягом останнього року вихованці «Фотокроку» ставали переможцями всеукраїнських та міжнародних конкурсів у Чехії, Болгарії, Латвії та Фінляндії. А на цьому ранковий блок телевізійних новин Миколаївщини завершено. Зустрінемось по обіду о 13.30. Обов'язково дочекайтесь, новин буде набагато більше.